Доброго дня, дорогі мої друзі! Сьогодні у мене ось така рибка мойва, яку я купувала в нас у магазині. Фірма Веладіс, водички стекло багатенько. Не можу знайти свої ваги, думаю, що грам 600 залишилося. Ну і є не дуже такі ціленькі, гарні шматочки, половинки, якась трішки така, ну, то таке. Беремо рибку мойву, миємо її добре, сипемо трішки копченої паприки. Я, бачите, вже сюди всипала. Далі відправляю сюди одну, ну таку не сильно повну, чайну ложечку солі. Перемішую ось це все діло. Ось так. І залишаємо на годинку, щоб вона промаринувалася, просолилася. Будемо робити таку надзвичайну хрустку, ну, наподобі як фастфуд, але це буде такий смачний, корисний. Побалуємо і себе, і діток, можна і просто поїсти, як на вечерю, можна використати і до пива таку рибку. Дивіться, яка вона гарненька, така зразу колір. Бачите, колір в неї появився, ну, такі рибки. Але дорого, пачечка була 700 грам 90 чи 95 гривень, то хочеться, щоб то були не ось такі обгризки, да? А щоб це, і отак прощупую, майже ні одної я не відчула, щоб була з ікрою, а хотілося б також, щоб ікра була. Ну все, залишаємо її відпочивати. Дівчатка, рибка готова, не знаю, чи там збереглося частинка відео, тому що вимкнувся телефон. Дивіться, випікала її при температурі 200 градусів, близько 15 хвилин, навіть не 15, десь 16-17 хвилин. Ось така вона гарненька, рум'яненька получається. Дивіться, хрумкоти, то так її береш. І вона така, ой. Смачно. Гаряче, зараз візьму виделочку і поставлю на тарілку. Вже підготувала шматочок лимона. Якщо це ви будете... Не просто у вас вечеря, а до пива наливайте стаканчик пива. Це поставили. Думаю, що просто ідеальнішого варіанту приготування мойви просто не існує. Це так смачно. І зараз спробуємо, що у нас вийшло. Трішки присмачу соком лимона. Так. Ні, скуштую, бачите, гарно все відділяється від кісточки. Друзі, воно таке неймовірне. Обов'язково приготуйте для себе, для своїх діток. Це корисно, тому що, дивіться, в сковорідочці лишньої олійки немає, нічого тут лишнього ми не додавали. Це запечена рибка. А що може бути корисніше? Тому так, готуйте, смакуйте. Бажаю вам гарного настрою, як завжди, миру, добра. Пока-пока!